Тому всі власники, які зараз, можливо, мають так само рушниці, тобто ми розуміємо, що є полювання, що люди є, ходять туди, тобто їм це цікаво, це такий спорт, але є ці рушниці не перереєстровані, вони десь є далеких родичів, тому прохання прийти зараз, можна як здати зброю, так само її перереєструвати і вже законно нею володіти.